Вигнати будь-якою ціною. У Львові намагаються видворити приватне підприємство із орендованих ним територій. Ще у 2021 році Ліон Транс, яке займається перевезеннями, уклало договір зберігання майна з державним підприємством ремонтно-будівельне управління МВС України. Йдеться про місце для стоянки транспорту і його обслуговування. Втім, згодом, кажуть перевізники, їх вирішили звідти вигнати. Мовляв, ділянку передають на баланс іншому підприємству, його керівництво не бажає далі співпрацювати. Сьогодні приїхала охорона, перекрила нам в'їзд. Позволили лише виїхати звідси, все. Виїхати, тобто вже одразу? Так. А термін дії договору, я так розумію, що діє? Не визначений. Ну, звичайно, до 31 грудня. Тобто вас намагаються виселити раніше? Звичайно, прямо зараз. Ба більше, теперішні власники території звинувачують перевізників у незаконному ввезенні майна на цю територію. Цей договір був до кінця 2021 року, і люди не отримують собі ніяких повідомлень, і договір таким чином не можна розірвати. За умовами цього договору вони мають передати на зберігання на цей об'єкт якесь майно. Тобто зберігач має добровільно взяти його на зберігання. Зберігач відмовляється, і особи питаються, примусово завести майно на цю територію. До слова, Олександр Семенчук раніше очолював установу, якій і належала ця земля на момент оренди. Нині у нього нова посада. Замдиректора вже в іншій установі, яка й хоче вигнати перевізників. Водночас представники компанії «Ліон Транс» запевняють, вони готові звільнити територію та забрати своє майно. Але для цього їм потрібен час. Ба більше, за їхніми словами, нові розпорядники земельної ділянки начебто просто хочуть вигнати їх звідти. Ну все, висить замок. Є у вас зараз доступ до вашого майна? На даний момент є, але заїхати сюди ми вже не маємо права. Для захисту територій вони навіть запросили поліцію охорони та встановили замки. Правоохоронці, своєю чергою, стверджують, що начебто не перешкоджають роботі підприємства. Ми зранку заступили на охорону території і будівель цього підприємства. Цієї території МВС України. Доступ до майна не обмежений, майно можна забирати, тобто жодних якихось перешкоджень немає. Окрім того, напередодні за вимоги нових розпорядників земельної ділянки тут проводили слідчі дії. Правоохоронці відкрили на орендарів кримінальне провадження за двома статтями. Їх звинувачують у захопленні об'єкту державної власності та самовільному займанні земельної ділянки.